10:00 Добропілля на центральній площі міста зібралися місцеві жителі, аби вшанувати пам'ять тих, хто подарував нам щасливе майбутнє. Тих, хто в свої 16 років не побоявся взяти зброю в руки та захищати свою батьківщину. Відлуння війни і пам'ять серця – саме так назвали урочистості до Дня перемоги у Добропіллі. Учасники творчих колективів Центру творчості та дозвілля у військових гімнастерках. На сцені більше години лунають пісні воєнних років. Вірю в тебе, дорогую подругу мою. Ця віра від пулі мене темною ночі. Привітати та вшанувати пам'ять ветеранів сьогодні прийшли всі, хто розуміє, що без цих людей не було б нашого майбутнього. Поздравляємо всіх ветеранів. Дай Бог їм всім здоров'я крепкого, що дали нам життя. Ми пам'ятаємо той подвиг, який вони завершили во ім'я всього людства. Ми преклоняємося перед ними всіми. Для мене це свято дуже важливе, тому що наші предки старалися, захищали нашу землю. Це мій дідусь Корнієнко Володимир Олексій Сидорович, який пройшов всю війну. Закінчував війну в Японії. Поздравляю всіх з Днем Победы. Он много забрав людей. Жаль это, конечно. Но оставшиеся помнят их. З кожним роком ветеранів стає все менше. У Великому Добропіллі їх залишилось усього 8. Ті, хто змогли прийти на свято, зі сльозами на очах згадували тяжкі воєнні роки та День Великої Перемоги. Об'явили нам, що День Победы. І ми з поля грязні, ніхто нас не годував, нічого. Прийшли у село, зібрались все село, яка була радість, і плакали, і радувались, що кінчилась війна. Саме на їх адресу героїв, що побороли нацизм, звучали теплі слова привітань та подяки, а у небо злетіли символи миру. Сонце сіяє всім людям. Всіх жителей нашей большой Добропольской громады от имени Добропольского городского совета, от имени народного депутата Андрея Анатольевича Аксенова поздравляем с этим замечательным праздником. Всем вам здоровья, веры в будущее и хорошего настроения. Після двохгодинного концерту добропільчани святковою ходою попрямували до братської могили воїнів Другої світової війни. Біля меморіалу відбувся мітинг, наприкінці якого всіх полеглих на полі бою вшанували хвилиною мовчання, а до братської могили поклали квіти.